Минулого тижня працівники Харківського авіазаводу виходили на мітинги, навіть перекривали дороги. Говорили, вже урвався терпець, адже вимушені працювати практично за спасибі. Декому з робітників підприємство заборгувало близько 200 тисяч гривень. Люди досі не отримали зарплатню за минулі роки. Загальний борг перед працівниками ХАЗу – більше 250 мільйонів гривень. Ну, взагалі, у нас справи плохі. Заказів нет. Ни государственных, ни других государств. Ну, если родного государства нет заказов, то у нас будут заказывать самолет. Вот, поэтому проблемы. Поэтому, так как мы ничего не делаем, в принципе, самолеты, то и также и зарплаты. Там делаем какие-то мелочи, как, может, запчасть какую-то сделали. Завдання вивести ХАЗи з крутого піке поставили перед новим очільником заводу. На посаду генерального директора призначили Олександра Кривоконя. Кілька років тому він вже очолював підприємство і гарно себе зарекомендував, наголошують в «Укроборонпромі». Найближчим часом, говорить Кривоконь, працівникам ХАЗу частково виплатять заборговані кошти. Ймовірно, для цього братимуть кредит. Зараз ми разом з «Укроборонпромом» опрацюємо механізм отримання кредиту, матеріальної допомоги, ну, більше себе кредиту для того, щоб ми могли частково, ще раз кажу, не всі розуміють, що це частково, погасити заробітну плату до травневих свят, щоб люди пішли вже на травневі свята з якимись коштами, щоб могли закрити свої питання, які є. Однак невиплачена зарплатня – це лише невелика частка величезного боргу заводу. Мова йде про суму у близько 4 мільярдів гривень. У цеху заводу стоять кілька недороблених літаків Ан-140 і Ан-74. Вони майже готові до використання у цивільній та військовій авіації. Питання в імпортозаміщенні. Поки там є російські комплектуючі, Міноборони та Національна гвардія не візьмуть техніку на озброєння, а конструктори вже понад 5 років не можуть виготовити відповідну документацію. Це, звісно, великий обсяг коштів, по різним оцінкам більше 100 мільйонів доларів на переробку конструкторської документації і 2-3 роки термін для того, щоб переробити. Без залучення внутрішнього інвестора, на жаль, в нас немає коштів для того, щоб реалізувати цю задачу. У державному концерні мають протягом тижня або двох представити працівникам заводу план виходу із кризи. Його обговорювали на нараді директорів ще 16 квітня, але потім вирішили допрацювати певні моменти. В «Укроборонпромі» не виключають приватизацію заводу за умови збереження штату працівників і гарантій на виконання замовлень, в тому числі державних. Крім того, наголошують, що необхідно списати частину боргів і продати надлишкове майно, аби була можливість відновити повноцінну роботу підприємства. Лариса Говіна, агентство телевидения «Новости».